друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний завершує підготовку до свого політично-різдвяного звернення до всіх українців. Буде гаряче, вперше назвуться зрадники. Ось одна з цитат звернення інсайди телеграм-канал «Офісне мишеня». Ми ще маємо пережити в наступному році загострення війни, і тільки потім можемо мріяти про деокупацію всієї України. Ми маємо щодня допомагати ЗСУ. Хоча окремі політики роблять все, аби українці зневірилися, наприклад, раптовими звинуваченнями в адресу щодо здачі півдня або жодопитами «ох і запахне смаженим». В той же час генерал уже назвав Зеленському зрадників та дав 48 годин на усунення їх з посад. Якщо президент це не зробить, зроблять військові, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Крім того, Залужний поставив ще один ультиматум – повернути генерала Хоренка. Людмила Семенюк, журналістка, щодо «Залізного вовка» писала наступне. Головний залізний вовк ЗСУ. Настане час, коли про операції військової еліти України ССО під керівництвом Віктора Хоренка напишуть книжки та зніматимуть фільми. Це він рятував азовців, посилаючи гвинтокрили в лігу окупантів. Це він блискавично звільнив острів Звіїний, фактично врятувавши тоді Одещину від вторгнення ворога, а потім його вовки першими звільняли Харківщину. Це йому аплодувала Україна, коли бавовна палала у Брянську та Ростові, коли у Криму високоточно були уражені важливі центри командування воєнно-морськими силами противника і центри логістика. Нещодавно у вересні Хоренко благополучно послав всіх не лише черговий російський корабель, а підводний човен, начинений ракетами, які цілилися на мирні будинки українців. Генерал-майору мали б сказати дякую. Натомість його принизливо звільнили без усяких пояснень, без відома головнокомандувача. Можливо, це був спонтанний вибух мстивих емоцій після блискучої статті Валерія Залужного у британському журналі The Economist, тираж якого складає майже 2 мільйони екземплярів, причому більша половина продажу припадає на США. Це був шах і мат Залужного та наша відповідь Чемберлену на опубліковану інформацію у відомій статті Шустера у The Times про те, що влада має намір звільнити старшого генерала. І хоча прізвище там назване не було, зрозуміло, що старший генерал у нас Залужний, який не лише істинний народний герой, а й геніальний стратег, тому миттєво у британському виданні з'явилася його велика стаття про те, що насправді стало на заваді успіху контрнаступу. І про те, що Україні потрібно, щоб вижити та перемогти, потрібно тут і зараз, де між рядків дуже простий і зрозумілий меседж. Можна звільнити Залужного і всіх генералів разом узятих, але справа зовсім не в них, а в ігноруванні нашою країною нових технологій, відсутності на другому році війни міцної оборонної промисловості та чітких та зрозумілих населенню правил мобілізації із підготовкою армійського резерву. Фактично всього того, що замовчує влада, постійно співаючи нам із єдиного марафону, що ми скоро будемо пити каву в Криму. Виявляється, не скоро. Нарешті хтось сказав гірку правду світу, що та нам в тому числі. Яку давно мало би сказати політичне керівництво країни. Віктор Хоренко дізнався про своє звільнення від ЗМІ, мабуть, його зняли ще й тому, що злякалися народного гніву в першу чергу, бо навіть натяк у The Times на можливе відсторонення Залужного викликало в Україні хвилю обурення, а тому зробили хід фаразьом, зробивши вигляд, що намагаються зберегти коня. До того ж, залізні вовки ССО – це підрозділ, одна із функцій якого полягає в організації опору на окупованій території. Мабуть, влада боїться і розуміє, що вміючи можна легко організувати опір і на території власній, тому, мабуть, на місце генерала Хоренко поставили чергову свою людину, а можливо, то просто банальна жалюгідна людська заздрість, стоячи поруч із таким красенем, бо поруч з ним якось меркне чиясь борідка від барбер та майка від кутюр. Теж зізнаюся, що я маленька на зріст брюнетка. Завжди заздрила високим блондинками дякувати долі, що я не керую державою, що втішає, а те, що в Україні є і будуть здорові сили, які вже відреагували на статтю The Economist і оголосили, що приступають до виробництва РЕБ, української системи радіоелектронної боротьби, які Валерій Залужний назвав у статті ключем до перемоги у війні. Це саме те, що мала б робити влада, а не комплексувати з приводу того, хто популярніший в зарубіжних журналах, хто вище зростом та на кому футболочка краще сидить. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!